Закінчилося літо, і ми до школи йдемо. Крокуємо з надією, що друзів там знайдемо. Мандрівка ця чудова, лиш книгу розгорни. І скільки ж там нового, ти тільки зазирни. Як добре, що з Ісусом до школи я йду. Якщо я щось забуду, з ним відповідь знайду. Мені зовсім не страшно, зі мною друг Ісус. Прийде на поміч вчасно, і з ним я не боюсь. Науки світ безмежний, як все запам'ятати? Як добре, що зі мною є поруч мама й тато. У нас одне прохання, Ісусе, поруч будь. Чи в школі, чи удома, про нас ти не забудь. Ми охорони просим для учнів, вчителів, для дідусів, бабусь, а також для батьків. У церкві всі вітають і моляться про нас, нам мудрості бажають на цей навчальний час. Сьогодні тут у церкві попросимо ми в Бога, щоб дарував усім нам благословіння свого. Досягнення в нас будуть розчарування, та крок за кроком впевнено здобудемо навчання.